Напередодні свята Миколая кожна дитина чекає на диво. Але хто принесе диво тим дітям, сім'ї яких перебувають у тяжких життєвих обставинах? Організовувати збір подарунків для малечі з дитячого соціально-реабілітаційного центру «Надія» вирішив місцевий волонтер Юрій Тютюнник. З його слів, на даний час вся увага громади прикута до подій на сході країни, що, звичайно, дуже важливо, але ж варто пам'ятати, що і тут є люди, які потребують нашої допомоги. Про свою ідею Юрій сповістив на своїй сторінці та групі «Зробимо краще місто Лубни» в соціальній мережі, а також напередодні розвішував містом оголошення про акцію. І ось 13 грудня всі бажаючі мали змогу долучитись до доброї справи. Небайдужі лубенці приносили іграшки, різноманітні приладдя для творчості, солодощі, одяг та речі побутової необхідності. Організатори акції в майбутньому планують зробити допомогу дітям регулярною. В нашій групі хочемо тісно співпрацювати з цим дитячим центром. Тобто ми будемо в групі викладувати необхідні речі на даний момент. Тобто буде так, ми будемо спілкуватися з людьми з дитячого центру, там, завідувачами. Вони будуть казати, що необхідно на даний момент. Тобто, і ми будемо їм старатися зібрати ці речі у людей, які небайдужі. Багато перехожих лубенців, які не знали про дану акцію, просто підходили і дивились на іграшки та речі, які зібрали в дитячий центр, думаючи, напевно, що це якась виставка. Серед таких випадкових перехожих були вихованки циркової студії «Маска». Дізнавшись про мету даної акції, дівчата зробили і свій вклад, подарувавши кілька трюків та передавши дітям свої вітання з наступаючим святом. Деякі перехожі, які не знали про акцію, аби хоч якось допомогти, передавали у дитячий центр гроші. Неабиякий внесок для дітей зробив і місцевий підприємець, артист та співорганізатор Анатолій Куценко. Хто їм принесе, як не ми? Громада повинна допомагати дітям, сиротам, дітям, які потребують елементарних речей, просто елементарних речей. Це благородна справа, і я радий, що ми приймаємо участь в цьому. Від баракуди, від приватного підприємця ми дітям передали розмальовки, там близько 1000 штук, от, ще деякі речі. У мене діти повиростали, курточки пооставалися, то гарні речі. Ми їх спакували та й привезли сюди. Акція тривала з 12 до 14 години. І за цей час вдалося назбирати повний багажник і причіп подарунків. Директор дитячого соціально-реабілітаційного центру «Надія» Лідія Білова зізнається, що подібних благодійних акцій для їхніх дітей ще ніхто не ініціював. Люди, які не байдужі до дитячої долі, люди, які у них є співчуття, таке сострадання, і вони приходять і допомагають, хто поодиночки, хто групою. А зараз в цей час, коли, знаєте, в нас війна почалася, то ці діти стали, як кажуть, на задньому плані. Коли в нас ще не було фізичної війни, то війна вже була, тому що при живих батьках діти сироти, розумієте? У дитячому центрі в малечі була саме тиха година, тому нам не вдалося побачити їхню радість, але увесь святковий вантаж стане для них несподіваним, приємним подарунком, коли вони прокинуться. Діти – це майбутнє нашої нації, і вони повинні зростати у турботі та любові. Ірина Кєдріна, Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».